Моя донька Валерія, сьогодні ми пропонуємо вам кілька вправ для розширення нашого діапазону. Що таке діапазон? Діапазон – це можливості нашого голосу. Отже, вправа номер один – літачок. Набираємо повітря. Літачок відправляється у подорож. А тепер, Ліруся, гучніше. Набираємо повітря, вдих. Заблукав у лісі. Коли ми заблукаємо у лісі, ми кличемо на допомогу як? Ау! У цій вправі, коли ми вимовляємо звук А, співаємо низько. А! Коли ми вимовляємо звук У, будемо співати високо. У! А тепер поєднаємо низький А і високий У. Зробимо величезний стрибок. Разом. Набираємо повітря. Ау! Ау! І так декілька разів. Наступна вправа – моторна лодка. Вона розширить ваш діапазон, а також допоможе досягти самих високих нот головного резонатора. Отже, поїхали. А тепер сама. І ще. І ще. Собі вправа. Тож корисно розважайтеся зі своєю малечею. Па-па!